Вітаю і слава Україні! Це «Маркер подій», мене звати Роман Гурський. Дякуємо за те, що ви нас дивите. Сьогодні нашим гостем є Валерій Романенко, експерт з авіації та провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Добрий день і слава Україні! Героям слава, доброго ранку! Говорити будемо сьогодні про те, що вже і встигло наболіти, але заграло новими барвами. Це ворожі дрони. Ми мали так звані мопеди, тепер маємо так звані газонокосарки. Поясніть, в чому різниця між ними і чи варто їх боятися більше, може? Так, давайте взагалі не боятися. Давайте, значить, приймати міри, як кажуть росіяни, да? Значить, що таке мопеди, всі знають. Що таке косарки? Це поодинокі, кустарні, несерійні вироби. І нема сенсу їх лякатися. За своєю конструкцією вони страшні, за зовнішнім виглядом, да. Але якщо проаналізувати їх конструкцію, проаналізувати їх льотно-технічні характеристики, льотно-тактичні, то вони жодної небезпеки не становлять. Бо щоб запускати в масове виробництво таке, вибачте, лайно, да, треба взагалі не мати голови. Ти там виграєш на примітивності фюзеляжу, але програєш на всі, по всім остальним, по всім іншим параметрам. По яких саме параметрах, що ви маєте на увазі? Ну, шахед, наприклад, має двигун 50 кінських сил, авіаційний двигун, і тягне 40-50 кілограмів вибухівки. Там, ну, самі розумієте, поки що. Чітко не вказували, яка кількість вибухівки. Тут двигун 7 кінських сил, набагато гірша аеродинаміка, і цей апарат може тягнути 2-3 кілограми вибухівки. То для чого вони Росії? А? То для чого тоді вони Росії? Я не знаю, для чого Росії, бо це явно кустарне виробництво, десь, значить, вони там якісь МТС, там якісь майстерні, кілька штук зробили. Якщо порівняти дві фотографії, один від іншого буде відрізнятися. От. Двигуни там стоять авіамодельні, не авіаційні, авіамодельні двигуни на 7 кінських сил. От. Тому вони характерний звук. Я колишній авіамоделіст і чітко, значить, знаю, от саме так працюють авіамодельні двигуни. І якщо порівняти, це, здається, двигун DLE-60, да, значить, на 7 кінських сил 60 кубиків. Да, для великих таких радіокерованих літаючих моделей. От. Тобто, фактично, це багато галасу з нічого зроблено. У нас є багато більш важливих новин, те, що наші льотчики на F-16 почали літати, те, що нам нові системи, те, що Хок запустили, але чомусь, ну, медіа зосередилися на цих безпілотниках, які взагалі жодної загрози, скажімо так, не становлять, навіть якщо використовувати їх для засмічування екранів радіолокаторів. До речі, про радіолокатори. Збивати їх легше чи не легше, і чи взагалі треба, якщо ви кажете, що вони не несуть великої загрози? Ну, якщо проаналізувати їх льотно-технічні характеристики, не публікувалися, бо їх ніхто не досліджував. Бо нащо витрачати на це ресурси? Але я колишній, ну, я закінчував мехмат, аеромеханіку, да? Я просто порахував мідель, порахував потужність двигуна, там два двигуни в тандем. І другий двигун, він взагалі затіняється, і його ефективність мінімальна. Його вклад в загальну, там, загальні льотні характеристики. Да? Так його швидкість заледве сягає 100 кілометрів, там 100-120 кілометрів. У шахеда 220. На будь-якому радіолокаторі просто вмикається пристрій селекція рухомих цілей за швидкістю. І все, що менше там 150, наприклад, кілометрів, воно просто відсікається апаратно, да? Не виводиться на екран. Ну от і вся небезпека від цих. Там вони можуть поставити скільки завгодно кутових відбивачів, да? Щоб вони якнайбільше, значить, мітку робили на радіолокаторі. Але вона просто не буде з'являтися на екрані радара. А 2 кілограми, то там дешевше витерпіти удар від нього, да? Ну це... Розумієте, 2 кілограми – це навіть одноповерховий будинок вщент не зруйнує. Бо, наприклад, 155-міліметровий снаряд – там 8 кілограмів вибухівки. Чи від 8 до 10. Да, тут 2 кілограми. Ну і, значить, ну, стріляти по ним ракетами, ну, жодного сенсу нема. А загалом наша протиповітряна оборона в цьому році
орієнтована на те, щоб всі безпілотники збивати за допомогою мобільних груп і артилерійських систем, а не ракетами. Власне, от таким мобільним групам простіше збивати такі безпілотники, чи складніше, бо вони менші банально? Яка різниця? Більший, менший, розумієте? Значить, якщо там кулемет, ролі там, значить, 3 метри розмах крила чи 1 метр розмах крила, жодної ролі не грає. Там ставиться, значить, суцільна завіса, отак от стріляєш, він влітає в цю завісу, да, значить, і там, або ставиться, ну, береться упередження, да, скільки там корпусів, там на 3, на 5 корпусів, да, і просто нажимається курок і чекають, поки він влетить туди. Тобто різниці як такої нема. Так само... Різниці жодної нема, і тут, розумієте, настільки примітивний цей апарат, в нього не бензобак, а ця каністра, пляшка для води, якої, ну, така сама, як розвозять по офісам, да? Кругла пляшка. Ага. Там попадання однієї кулі, і витікає паливо, і він взагалі падає. От. І взагалі ці безпілотники ми... Всі безпілотники ми отримали ціленькими, їх навіть не збивали, вони самі падали. Ага. Угу. До речі, продовжуючи тему безпілотників, президент України Володимир Зеленський десь заявляв про те, що цієї зими ми вже будемо не тільки терпіти, не тільки відбиватися, а й якось відповідати, тобто Росії, в плані, там, можливо, навіть ударів по енергетиці. Як ви думаєте, чи тут йшла мова про якісь, можливо, вже наші безпілотники? Ну, нас випустили досить багато безпілотників, які, щоправда, ну, в більшості своїй вони тактичні, да, по ближнім тилам ворога працюють, да. Але, наприклад, на Москву летіли Укрджет-22. Це не найкращий, скажімо, безпілотник, але велика дальність і він дешевий. От. Ну, але ті самі 4-5 кілограмів, значить, вони чисто демонстраційні. Для того, щоб відтягнути комплекси ППО від лінії фронту на захист там Москви, там, от, інших міст. До речі, це вдалося, бо більшість панцирів відтягнули всі, все, ну, розташували навколо Москви. У нас є ББР від фонду «Притули». Да? Це вже реальний безпілотник, який здатний летіти на велику відстань. Там вже пристойна аеродинаміка. Тобто зрозуміло, що він здатний потягти там, ну, мінімально там десь 10 кілограмів, але все це не шахеди. Все це ще не шахеди, не українські шахеди. Розумієте, ми на шляху, але поки що питання створення українського шахеду не вирішено. Що треба, щоб його вирішити? Трішечки здорового глузду. В якому розумінні, поясніть? Ну, візьміть да скопіюйте його, так? Скопіюйте цей шахет один до одного. Там стоїть двигун німецький Лімбах. Німеччина продасть вам таких двигунів, скільки потрібно. Так? Це серійний двигун, так? Скопіюйте, в нас є, значить, фірма Антонова, так? Конструкційне державне підприємство Антонов. Там є аеродинамічні труби. Якщо у вас проблеми з аеродинамікою, не можете повторити аеродинаміку. Значить, продуйте там, покращуйте аеродинаміку, зніміть форму в кінці концу. Там нічого складного нема. Випікається фюзеляж, туди вибухівка, значить, ставиться двигун. Ну і я думаю, що це CRPI-антенну поставити таку, як російська комета. Ну, це антенна, яка не реагує, дозволяє підтримувати зв'язок із супутниками, але не реагує на радіозасоби радіоелектронної протидії, які працюють з Землі. Вона вибірково реагує лише на сигнал, який йде майже вертикально зверху. От. А не реагує на сигнали, які йдуть знизу, там зліва, справа, знизу. От. І все, всі проблеми. Да. Але в нас чомусь ми завжди хочемо, значить, винайти український велосипед. Для чого? Є ефективний зразок. Просто візьміть його, повторіть один до одного. А скільки іранці це коштує? Випускає, да, іранці випускають наш Ан-140. Ну і це буде наша відповідь. А скільки коштує, наприклад, теоретично, якщо б Україна захотіла піти таким шляхом, скільки б нам коштувало вироблення одного такого шахеда? Залежить від вартості двигуна Лімбах. Все інше там недороге. Ну, а приблизно
знову ж таки, вартість того самого. Я не можу порахувати, значить, там же потрібно порахувати склопластик, смолу, яка піде на корпус, радіоелектронні комплектуючі, але це, ну, не більше, значить, взагалі, воно буде дешевше від тих бобрів, що зараз ми запускаємо. Приблизно, якби ми зробили копію тих самих, значить, шахедів іранських, да? Хоча б 131-го, я вже не кажу про 136-й, да? От. То воно взагалі мало би бути, ну, не перевищувати 20-30 тисяч доларів. От. Але там там кілька тисяч буде коштувати двигун, от. А радіоелектронні комплектуючі зараз ми вже маємо змогу отримувати від союзників. До лютого минулого року ми не могли отримувати від них комплектуючі. Отримували, але в мізерних кількостях. Зараз проблем нема. Тим паче, що ми вже показали, що там Texas Electronics, ще два десятки провідних фірм, значить, їхні компоненти знаходяться на всіх зразках російської зброї. Да? Ну, от. І зараз, якщо вони почнуть щось заперечувати, то сказати, вибачайте, на кого працюєте, хлопці. Ну, от. Тобто, потрібно було ще зробити рік тому, от отримали перші шахеди, негайно почати випускати аналогічні вироби. І тоді, самі розумієте, якщо росіяни отримують те саме у відповідь, да, почалися б якісь перемовини, а може, значить, ми там не будемо взаємно це робити. В розвідки обох країн підтримують сталі зв'язки. Тобто в нас є і можливість, і відомі технології, і, в принципі, це, так би мовити, недороге задоволення. Всі, да. Абсолютно всі технології відомі. Да. Потрібно просто не винаходити український велосипед. Є добрий, є цікавий зразок, повторіть його. Повторіть і поставте на нього 40-50 кілограмів вибухівки. Для того ж, якщо воно вже попадає, то щоб це було відчутно, а не було демонстрацією. І ще таке питання, це фактично перша в світі така війна, де так масово застосовуються безпілотні літальні апарати, в нас є якісь там і цілі угрупування квадрокоптерів, і там навіть продовольство ми так доносимо. Як би ви оцінили Україну в цьому плані? Тобто, чи даємо ми собі раду, чи маємо ми зараз, наприклад, шанси потім розказувати світу, як правильно робити армію дронів? Ну, звичайно, бо все ж таки ми перші, скажімо, мимоволі учасники сучасної війни, війни дронів, війни безпілотних засобів. От. Війни майбутнього, це вже зрозуміло з досвіду півторарічного, до нашого досвіду, да, що люди на полі бою, значить, це фактично, ну, скажімо так, нонсенс. Якщо індустріальна країна, да, то є можливість максимально замінити людей. Бо зараз дрони є, ну, авіаційні, звичайні, безпілотні літальні апарати. Є дрони морські, да? Є дрони FPV, First Person View дрони, да? Які можна запускати роями, і якщо йде атака, можна поодиночці вбивати атакуючих, кожного. Да? Підвісити там 2-3 дрони для огляду, да? От. І сучасні війни, ви бачите, чим закінчується масова війна, армія на армію. Да? Чим вона закінчується? Як Перша світова війна, нема засобів прорвати оборону. Завершується тим, що йдуть позиційні бої багато місяців, і кожна спроба прориву оборони з тією чи з іншої сторони загалом блокується через мінімальний час. От є якесь просування, є, значить, але через мінімальний час або налітають гелікоптери, або підходять резерви, або натикається на підготовлені позиції, от, і наступ зупиняється. В Першій світовій війні там з'явилися танки, і тоді з'явилася можливість прориву оборони. Зараз такого нового засобу поки що не видно, технічного засобу. І крім того, можливість мобільності військ і перекидання резервів зараз величезні, і блокувати наступ загалом не буде проблемою. Тим паче, що основний засіб прориву оборони – бронетанкова техніка. Дуже вразлива для протитанкових ракет. Росіяни чим блокують наші наступи? Гелікоптерами з протитанковими ракетами і негайно – викидаються мобільні групи з наземними пусковими протитанкових ракет. От. Плюс
Ракети на системи залпового вогню моментально ставлять мінні загородження. Ну, просто ракета вибухає повітря і розкидає бомби. Піхота по них пройти вже не може. Це протипіхотні міни. Ну, я можу показати, в мене там вдома є пара зразків. Да? Це малесенькі такі крильчаточки, схожі на кленовий листок, ну, так летять от по такій самій траєкторії. Да, значить. Але для піхоти це, цей район, де вибухнула така ракета і всіяли мінами, він закритий. Потрібно, тобто, щоб там пройшов танк і почистив її гусеницями. Тобто, чи зроблять, на вашу думку, безпілотники, зокрема авіаційні, такий самий прорив в війні, як колись зробили танки? Прорівні, бо зараз, розумієте, яка ситуація, зараз війни інші. Зараз безконтактні війни. Час безконтактних війн. Це означає, що війська мають просто утримувати позиції. Ну, я маю на увазі про прорив в плані військової справи в цілому, не прорив на полі бою. Я просто кажу, яким чином зараз воюють. Да? Якщо раніше головне залежало від Збройних сил, так зараз головне залежить від економіки. Хто перший впаде, чия економіка перша впаде, той і переміг. І війни наносяться, ну, ураження ворогу наноситься далекобійними засобами. По його економіці, по центрах прийняття рішень, по транспортній інфраструктурі і об'єктах індустріальних. Всьому, від чого залежить обороноздатність. Да. Ну, от якось так, це просто підтверджує всі теоретичні напрацювання, значить, військових теоретиків, що саме така війна – це війна майбутнього, і ми в ній зараз, на жаль, беремо участь. Тобто за безпілотниками майбутнє в військовому плані? Не лише за безпілотниками, а за безпілотниками в поєднанні з іншими засобами. Тобто крилатими ракетами, балістичними ракетами, авіацією, ударною авіацією, там, протиповітряної оборони. Ну, має бути, розумієте, а Збройні сили – це оркестр. Там нема, значить, альти, вони не більш важливі, ніж, власне, скрипки, так? Да? Хоча звук і голосніший. Зрозуміло. Дуже дякую вам за таку змістовну розмову. Поговорили про все, що цікавило. З нами був Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Дякую за інформацію. Мене ж звати Роман Гурський. Донатьте на Збройні Сили України і не забувайте, наша русофобія чи торосопатія ніколи не буде достатньою.